Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи». Важливе значення для соціально-економічного розвитку Прикарпаття мають міжнародні проекти, в рамках яких створюють нову якість в багатьох галузях та сферах. Івано-Франківська область має кордон з Румунією, а тому можлива транскордонна співпраця за фінансової підтримки Євросоюзу. Програма «Румунія-Україна 2014-2020 роки» передбачає проекти з різносторонніх тем. Експерти програми ознайомили потенційних бенефіціарів з нашої області з основними вимогами до підготовки документів для участі в конкурсі на можливі гранти. Транскордонна співпраця і надалі залишається для Європейського Союзу пріоритетом створення та примноження добросусідських відносин між державами-членами ЄС та їх сусідами. Міжнародна програма «Румунія-Україна 2014-2020 роки» передбачає проекти з підтримки освіти, технологічного розвитку та інновацій, просування місцевої культури та історичної спадщини, розвитку транспортних комунікацій, доступу до медичних послуг, заходів в надзвичайних ситуаціях. Програма буде на диспозиції. Програма передбачає фінансування в сумі 66 мільйонів євро, з яких 60 мільйонів – це грантові кошти Єврокомісії та 6 мільйонів євро – співфінансування. Мінімальна сума співфінансування проєктів – 10%. Дуже важливо, щоб проєктні пропозиції мали чіткий транскордонний вплив та забезпечували довготривалі вигоди для обох сторін кордону. Термін подачі заявок та пакету документів для участі в конкурсі – 7 травня. Тут зібралися потенційні бенефіціари, тобто ті, хто можуть подавати аплікаційні заявки на участь у такому конкурсі. Кожний донор, який виділяє певні кошти на свої програми, на фінансування, ставить свої вимоги. І тому такі інформаційні семінарії дуже важливими з точки зору правильності підготовки, як ви сказали, документів. На засіданні інформаційної сесії з втілення програми «Румунія-Україна 2014-2020 роки» детально розповіли про всі вимоги до конкурсів, проектних пропозицій. На сьогодні Івано-Франківськ – місто із сприятливим інвестиційним кліматом та великими потенційними можливостями для розвитку виробничих потужностей. Які основні сподівання з приводу економічного розвитку обласного центру 2018 року, розповів заступник міського голови Івано-Франківська Богдан Білик. Інвестиційна привабливість міста Івано-Франківська зростає. Розширюють виробництва та створюють нові робочі місця вже відомі підприємства з іноземними інвестиціями, а також започатковують бізнес вітчизняні інвестори. Вже декілька років підряд до нас дійсно заходять іноземні інвестиції. І ми маємо на сьогоднішній день майже 510 мільйонів доларів США загальна сума інвестицій, а з позичковим капіталом це майже 580 мільйонів доларів США. Це є найвищий показник серед всіх обласних центрів України. На душу населення у нас це десь біля 2 тисяч доларів США. Чому до нас йдуть і що ми хотіли би ще додатково залучити? Звичайно, ми створюємо певні умови для інвестора, який хоче попрацювати в місті Івано-Франківську. Він має свого роду перше, ми, наприклад, для Tyco Electronics, це ми створили інфраструктуру спеціальну. Ми готові для інших інвесторів іноземних, які прийдуть в межах своїх можливостей, таку інфраструктуру створювати на вільних виробничих площах. Друге, ми, наприклад, для переробної галузі цей рік зменшили податок з вернішний податок, оплату за оренду землі з 3 до 2 і або до 1%, в залежності наскільки це підприємство створює робочих місць і яку середню зарплату він виплачує своїм працівникам. Тобто, якщо інвестор хотів би, він може за досить дешеве, будемо казати, за досить низьку плату оренди за землю отримати певну ділянку землі. Третє, ми гарантуємо те, що всі контролюючі органи не будуть заважати цьому інвестору працювати в місті Івано-Франківська. Ми маємо цього питання домовленість з цими контролюючими органами і співпрацюємо з тим, щоб дати можливість робітникам заробляти високі зарплати і тому інвестору створити робітничі місця. Ну і третє, ми зараз дуже велику увагу приділяємо і місцевим інвесторам, які завдяки накопиченим власним коштам можуть створювати додаткові робочі місця, вдосконалювати технології виробництва, запроваджувати нові технологічні лінії. Що нас очікує в цьому році?
Ну, із іноземних інвесторів – це розширення виробництва, перш за все, і ми стараємося їм цьому допомогти. Буде створювати, розширювати це виробництво на Тайко Електронікс, на Електролюкс, на особливо виробниче об'єднання Карпати інвестиції Делфі. Створення нової виробничої лінії на польсько-українському підприємстві «Ласощі». Додаткові лінії технологічні будуть на місцевих виробництвах створювати місцеві інвестори. Це на екопродукт, додаткові лінії виготовлення чаю, упаковок для чаю і самого виготовлення чаїв, розлив мінеральних вод. Наші виробничі підприємства, таке як «Інтелком», відкриває нові виробництво, по суті, нове виробництво на нових виробничих площах. Є дуже багато цікавих напрацювань, і ми готові цьому навіть допомогти. Ми сесію затвердили таке рішення, що якщо підприємство створює додаткові робочі місця, впроваджує нові технологічні лінії, і йому потрібно для цього, це особливо для місцевих виробників, отримати кредит у банку, ми готові погасити йому 50% кредитної ставки з тим, щоб він дійсно створив додаткові робочі місця і виплачував нормальну заробітну плату. Це в основному є такі напрацювання по залученню додаткових інвестицій. Створення сприятливих умов для розвитку бізнесу та вміле використання бюджетних коштів є основною умовою успішного та швидкого виконання всіх соціально-економічних програм і на території новостворених об'єднаних територіальних громад. Про кращі приклади таких якісних практик – в наступному сюжеті. Розвиток бізнесу та податкові надходження до місцевих бюджетів мають прямий вплив на покращення інфраструктури в населених пунктах. Дуже важливі рішення громади, куди спрямувати першочергово кошти бюджету. Більшівцях, приміром, повним ходом відбувається реконструкція парку та центрального майдану. Проєкт обговорювався в громаді, вибрали з трьох проєктів кращий. І це йдуть за колишні гроші, це як розширення парку, садово-паркового мистецтва. Маємо статус парку і кошти можемо екологічно використовувати на даному об'єкту. Кошторис на вартість 1 490 000. На даний час виконано робіт приблизно до 500 000. Добрим прикладом вмілого залучення інвестицій є сонячна електростанція на території Старобогородчанської ОТГ. Колись тут було просто пасовище, яке не приносило ніяких прибутків. Тепер це є суттєве джерело наповнення бюджету. За підсумками 2017 року біля 800 тисяч поступило в бюджет об'єднаної громади. Це плата за землю, це податок з доходів фізичних осіб, ну і інші платежі. Створення сприятливих умов для розвитку бізнесу на території ОТГ є основним фактором підвищення добробуту для людей, переконані лідери об'єднаних громад. Сьогодні все більше підприємств Прикарпаття отримують найвищу оцінку своєї продукції за міжнародними стандартами ISO. Нещодавно харчосмаковій фабриці Івано-Франківська вручили відповідні сертифікати якості ISO 22000, що є важливою умовою виходу підприємства на євроринки. Продукція Івано-Франківської харчосмакової фабрики не потребує особливої реклами і користується великою популярністю на ринках збуту. Більше 150 найменувань асортименту кожного кварталу поповнюється новими видами смаколиків. Понад 20 тисяч кілограм продукції реалізує харчосмакова фабрика щомісяця. Підтвердженням високої якості та безпечності харчових продуктів є сертифікат ISO 22000, який нещодавно отримало підприємство. Ця сертифікація для нас означає підтвердження нашої роботи, що ми так здали екзамен, стоїмо на правильному шляху. Хоча при полученні цього сертифікату це не означає, що ми вже можемо розслабитися. Кожних 6 місяців інспектор з стандартизації нас має відвідувати і перевіряти, як ми рухаємося вперед по безпечності виробництва, по безпечності нашої продукції. Харчосмакова фабрика успішно працює на внутрішньому ринку, але міжнародна сертифікація ISO 22000 дає можливість виходити на європейські ринки. Ми отримали два сертифікати. Це сертифікат українського зразку та сертифікат європейського зразка. Що нам дає, про що свідчить цей сертифікат? В першу чергу, що ми доносимо до свого споживача якісну
та безпечну продукцію. Це вже перші кроки до того, що ми можемо сміливо виходити на європейські ринки. І при тому всьому представити європейському споживачу безпечний продукт. Для підтримання системи безпеки на підприємстві була створена група ХАСП. Функції цієї групи – це організація та забезпечення навчання персоналу щодо дотримання вимог ISO 22000. Здружений колектив Івано-Франківської харчосмакової фабрики завжди дотримується основного золотого правила своєї галузі – продукція повинна бути смачною та безпечною. Наша продукція завжди була якісною, і ми завжди дуже дотошно ставились до питання санітарії на виробництві, до сировини, з якої ми готовляємо нашу продукцію. Але наразі ці всі вимоги посилились, стали більш жорсткими. Проводимо контроль не тільки самої продукції, а починаючи з вхідної сировини, якості технологічних процесів. Особливо ставляться зараз вимоги до санітарії, особистої гігієни, до прибирання. Проводимо на весь асортимент, який робимо, показники безпеки, солі важких металів, афлотоксини, пестициди, мікробіологію, здаємо в різні і санстанції, стандарт метрологію, і є показники по якості, проводимо у себе в лабораторії. В колективі дбають про наступність поколінь. Старші ретельно передають свій досвід молодим спеціалістам. В найближчих планах підприємства – оновлення технологічних ліній. Почесне консульство Республіки Угорщина в Івано-Франківську і надалі постійно та цілеспрямовано працює над просуванням позитивного іміджу України на міжнародній арені. 2018 року заплановані яскраві заходи та події, які організує консульство на найвищому дипломатичному рівні, розповів нам в інтерв'ю почесний консул почесного консульства Угорщини в Івано-Франківську Василь Вишиванюк. Юними дипломатами називають дітей, учасників проекту «Книга добра», найвищі посадові особи нашої держави. Місія донести світові прагнення, мрії, бажання, бачити Україну демократичною, європейською, благополучною державою наймолодших її громадян – шляхетна і дуже важлива. Світ, Європа бачить в більшості наших тільки дипломатів дорослих, бачить чиновників, депутатів і урядовців. А ми хочемо, і це така допомога велика, для Міністерства закордонних справ і співпраці з міністерством тому і полягає, щоб показати, що в Україні є люди, є діти, які чого вони прагнуть, чого вони хочуть і чого вони і хотіли, і відстоюють далі ті принципи європейські цінності, які ми зараз сьогодні відстоюємо. Книга добра – це ексклюзивний проект, який підтримали дипломати, волонтери, відомі митці, журналісти. Тут зібрано 50 реальних історій про добро, написаних дітьми з різних куточків України. 2018 рік – це період презентації унікального видання на міжнародному рівні. Є у світі бібліотеки, котрі рахуються як головні бібліотеки. Це такі важливі бібліотеки, в котрих зберігаються дуже багато речей, книжок, історичних написів, різних такого, що в інших бібліотеках немає. Це такі бібліотеки, як Ватикановська, Національна бібліотека Ватикану, це як Королівська бібліотека Великої Британії, Конгресова бібліотека Америки і Олександрійська бібліотека Єгипет. Вже є підтвердження, зустріч з Папою Римським, котрий і буде приймати цю книгу в Національну бібліотеку Ватикану. Книга добра об'єднала дітей з різних куточків України, які вже здружилися, підтримують постійні контакти та спільно обговорюють нові творчі задуми. Це ж історія дуже нашумівша і відома олівці. Історію написав хлопчик Солодара Донецької області, малюнок до історії написала дівчинка Сопова Коломийського району. Вже на сьогоднішній день зараз, от пару днів назад були і телемости проходять між Печеніжинською ОТГ, наприклад, і Солодарівською школою. Вже діти дружать між собою. Зараз вже будуть одні до одних їздити, спілкуватися, у них зв'язалася дійсно гарна дружба. І також, коли була презентація книги, вже ті познайомилися, хто писав історію, хто малював малюнки, вони між собою вже здружились. І кажуть, така вже своя маленька внутрішня дружба вже йде, і вони спілкуються, і школами, і школами дружать. І це також дає
будується таким способом великий, розширюється і збудується гілка така по Україні. Цих дітей, вони між собою вже знайомі, дружать, їздять один до одного гості. З вами була програма «Шлях до Європи». Хай в нашій сьогоднішній реальності перемагають все-таки інтелект, професійність та здоровий глузд. Інакше на Україну чекає регрес та безвихідь. Шануйте досвідчених професіоналів, які працюють на примноження якості життя в рідній державі. І, до речі, за дуже невелику зарплату. До зустрічі!